Вітаємо вас в ефірі програма «Це вас хвилює». І сьогодні ми будемо говорити про дитяче дозвілля, про те, як сьогодні в Миколаєві, Миколаївщині діти не лише розважаються, але й виховуються під час таких чудових конкурсів, проєктів, заходів. І сьогодні у нашій студії дуже симпатичні, активні і креативні гості, а саме Лариса Щукіна, директор обласного будинку художньої творчості, і Микола Дмитрієв, член молодіжної колегії при обласній державній адміністрації. Дуже рада вас тут бачити сьогодні в нашій студії, тим паче, що така інформація, такі цікаві новини. Так? Цими вихідними днями багато чого відбулося у місті. Це такі, дійсно, вже по-літньому такі заходи, яскраві, дитячі, приємні. Розкажіть про них, будь ласка, і яскраві вони не лише були так в організації, ще й на вигляд були яскравими. Дійсно. Що відбувалося? Хто вирішив, що саме таке потрібно саме зараз? І який результат отримали від цього? С вашего позволения, наверное, начну я. Пожалуйста. Сегодня буду говорить не только за молодежную коллегию, за работу с молодежью, а также за управление по работе с молодежью Департамента образования, науки и молодежи Николаевского облгосадминистрации. Мне всегда нравится это название. К нам обратились в управление организация OK Games. Это организация, они занимаются разными проектами, воспитывают школьников, стараются, скажем так, привить им стремление к развитию, к познанию культуры, национальности, особенно к стремлению выучить иностранные языки, особенно английский язык. Поэтому они пришли с идеями провести один проект. Евроквест для школьников на английском. Мы начали с ними беседу, начали узнавать, они обратились за помощью организационной, не знали, как проводить. В процессе обсуждения мы пришли к выводу, а почему бы нам не сделать ряд мероприятий. Отсюда появилось такое название Nico Final Battle. Мы решили провести три мероприятия вместе в одно время. Получается, под стенами горсовета 23-24 числа прошли. 23 числа прошел Евроквест и велогонка, а 24 прошел в рамках всеукраинского турнира по Украине прошел стритбол. Это баскетбол на улице 3-3. Участвовали, наверное, за три дня вот именно в этих трех мероприятиях более 300 человек. Все были ужасно довольны. Просто организаторам, конечно, пришлось побегать, попотеть все же с температурой на улице. Но мы очень рады, эмоций было море. Я думаю, что чуть позже могу конкретнее рассказать, как раз хотел бы передать слово, представить свои проекты. Спасибо. Дійсно, я хочу додати, що не тільки молодіж, але і діти – це учні шкіл міста Миколаєва, це вихованці позашкільних закладів і міста Миколаєва, і обласних позашкільних закладів взяли участь у своїх заходах, які були організовані обласним будинком художньої творчості Департаментом освіти, науки та молоді облдержадміністрації на площі суднобудівників. Це був конкурс малюнка на асфальті «Я малюю Україну» і проведення майстер-класів саме вихованцями гуртків позашкільних закладів. Було дуже цікаво, в заході взяли участь понад 300 вихованців, ми намалювали дуже цікаві роботи. Це було бачення дітей і традицій українського народу. Це були і наші славетні кораблі, які будувалися в місті Миколаєві. Це були і звичаї, і обряди нашої України, це і символи України. В цьому взяли участь діти, які не тільки навчаються в позашкільних закладах, в гуртках декоративно-ужиткового образотворчого мистецтва, а й самі учні, які навчаються взагалі в школах. Цікавий був той момент, що деякі батьки привели своїх дітей, і вони також малювали ці малюнки з великою вдячністю до того, що вони живуть в цій державі, що вони можуть показати любов до свого міста, до своєї оселі, можуть показати любов до країни, до батьківщини. Нам було дуже цікаво розглядати понад 25 робіт. Ми намалювали на площі суднобудівників біля Палацу культури, а потім ми проводили майстер-класи, де діти могли ознайомити своїх сверстників з традиціями також і обрядами нашої України. Вони показали себе і у вишивці, і в соломоплетінні, і роботи з бісеру, і солоного тіста, роботи з кераміки. Цікавий майстер-клас показали вихованці школи юних моряків з флотілією, які навчали дітей в'язати вузли,
вузли, які навчали регулювати. Це дуже було цікаве свято. І саме, знаєте, ще зміна поколінь, яка відобразилась в цьому, тому що ми працювали в першій половині дня, а десь у 13-й годині прийшли майстрині, майстрині, які змінили наших вихованців на майстер-класах і показували вже свої роботи, свої напрацювання, які відбувалися під час того параду, який був мегамаршем вишиванок в нашому місті. Отака, такі покоління змінилось, ніби. Дійсно, так? Да. Ніби таке майбутнє, так? Цих поки що маленьких художників, маленьких майстрів, і потім вже такий шлях. І хотіла, поки ви розповідала, хотіла поцікавитись, наскільки обізнані діти зараз у символіці українських цих традиціях, але ви вже так відповіли фактично на це запитання. І ну, тут, мабуть, такий вже дійсно виховний, величезний процес, можна простежити, так? Ну, я вам хочу сказати, що сьогодні з національного виховання виховуються діти і вдома, виховуються діти і в школі, виховуються в позашкільних закладах, на всіх заняттях і змаганнях. Сьогодні в спортивних школах, в художніх школах ми виховуємо патріотизм. Я хочу сказати, що діти приймають участь, вони самі знаходять ті заходи, які проводяться, і ми вже сьогодні, ми не кажемо, і ми беремо участь в тому чи іншому заході. Сьогодні діти приходять, і вони самі відображають нам участь свою в тих чи інших заходах, які проводяться. Вони самі є ініціаторами, організаторами деяких заходів, і вони приймають дуже добре ті пропозиції, які є, наприклад, від Міністерства освіти. Ось я хочу сказати, що вихованці нашого гуртка, гуртка журналістики, тільки приїхали з міста Києва, де взяли участь в патріотичній акції «Паростки гідності». Це теж 23 числа був квест в місті Києві. Розпочався він від будівлі Верховної Ради і по місцям тих, ну, скажімо, подій, бо діти пробігли і спам'ятали ті події, які були у 2014 році. І акція стартувала, як я вже сказала, від площі під Верховною Радою України. І саме головне, що діти всі, ну, отримали задоволення від тієї акції, що вони могли і мали змогу стати учасниками її. Да? Вони вшанували пам'ять Небесної Сотні, вони подивилися сьогоднішній Майдан Незалежності, вони подивилися потім відеофільми, які їм показали, що було в ті часи, в 14-му, в 13-му роках на Майдані Незалежності. Але все закінчилося тим, що були нагороджені і переможці, і лауреати, і дипломанти цього конкурсу. І в цьому конкурсі, що саме цікаво, приймали участь діти, колективи яких в 2014 році, яким було присвоєно звання «Зразковий народний колектив» і «Народний художній колектив». Тому дуже цікаво, що це діти були і декоративно-ужиткове мистецтво, і образотворчі мистецтва, і хореографічні колективи, і вокальні колективи, і журналісти. Дуже велика кількість, теж можемо сказати, що десь 250-300 вихованців, але вони настільки здружилися, що вони не встигли доїхати, але вже вони друг з другом переписуються, вони спілкуються, вони обмінюються досвідами, вони обмінюються тим, що вони робили. Це дійсно цікаво, і ми, я вважаю, що сьогодні діти, вони дійсно є патріотами своєї держави. І от в такому контексті, якщо запитати, літній відпочинок – це доволі такий стандартний відпочинок, ми знаємо, що такі програми пропонуються, певна тематика, а от у цьому контексті змінився зараз, можливо, образ чи стиль літнього відпочинку для дітей? Ви знаєте, ну, взагалі літній відпочинок, ми його чекаємо, тому що це саме великі канікули. Це літо, це можна поїхати і на море, і десь подивитися краєзнавчу експедицію, екскурсію. Сьогодні ми кажемо, що в тих конкурсах і фестивалях, які проводяться, проводяться вони і по лінії і Міністерства освіти, і Міністерства культури, і взагалі на сьогодні багато позашкільних закладів, які є організаторами деяких фестивалів. Я хочу сказати, що є таке направлення, як і патріотична пісня, сьогодні є і танці, які діти ставлять, вони з тим, що виховують патріотизм. Сьогодні додавалися і додалися конкурси читців, тому ми чекаємо літа, тому що саме будемо говорити про позашкільні заклади. В нас травень місяць – це закінчення навчального року, а червень, липень і серпень – це участь у фестивалях і конкурсах, виставках і так далі. Саме сьогодні ми відвозимо роботи декоративно-ужиткового образотворчого мистецтва в Київ на виставку, яка відкриється 1 червня. Мабуть, це чудова альтернатива такому поглибленому учбовому процесу навчальному, коли
влітку ми віддаємо от результати, демонструємо результати цього навчання протягом так цих 9 місяців, чи скільки там триває цей навчальний рік. І потім ці 3 місяці ми просто віддаємо, демонструємо. Ми получаємо кайф, як діти кажуть, ми починаємо, ми получаємо кайф і того, що ми робимо. Дійсно, чомусь, а тут творчість. Такий це дуже цікавий процес, який діти дуже люблять і дуже люблять батьки. Вони взагалі, у нас є такі фестивалі і конкурси, де батьки їдуть зі своїми дітьми і теж з нами відпочивають і приймають участь в цих конкурсних програмах. А потім розумієте, наскільки змінюються стосунки у родині, коли мама – це моя команда, тато – це моя команда. Це не просто батьки, які сидять серед глядачів. Вони разом, вони всі, наскільки це круто. А на педагогів, які там виховують дітей, да, які проводять ці фестивалі, вони вже, як кажуть, ловлять момент і проводять і конкурси спільні «Мама, папа, я», і дружна, і родина, і спортивна, яка хочете, сім'я. От, і проводимо состязання і з плавання, і саме з майстер-класів, яким займаються діти, тому що це дуже цікаво і дійсно є співдружність і об'єднання сім'ї, школи, позашкільного закладу. Конкурси завершуються, відчуття команди залишається, так, і підтримки. Пане Миколо, деталі. Ви казали, що детальніше зупинилось, хочеться почути так, деталі. Продовжую тему роботи з дітьми школьного возраста. Хотів би сказати, у нас в воскресенье проходив стрільбольний турнір, про який я вже озвучував раніше. Там було дві категорії. Категорія до 18 і після. До 18 лет победила команда, также два парня 16 лет, один парень 15 лет, они назвались «Волына», такое вот, выбрали себе название, молодцы, и они также участвовали и в соревнованиях среди мужских команд, они заняли там третье место. Поэтому, ну, очень прогрессивная у нас молодежь, и я очень рад, что они принимали участие. Было достаточно много команд, как для такого стрельбольного турнира, более 16 команд, примерно по 4-5 человек. И весь день на жаре все выстрелили, слава богу, все было без травм, супер, все отлично. Скорая, которая, слава богу, там тоже присутствовала, не пригодилась. Но подробнее хотелось бы рассказать более про Евроквест, в котором непосредственно участвовало 14 команд, 3 профессийно-техничных заклада, техникумы, все остальное были представители школ. Это заняло, наверное, более 3 часов. Дети бегали, разделились на группы, примерно по 10 человек бегали по центру Николаева, решали разные задания. Я очень был рад, что справились полностью все, никто не выбыл, все решили все задачи. Разрыв был минимальный по времени. К сожалению, если я не ошибаюсь, победила 45-я школа, второе место заняла 38-я. Третье место разделило там сразу несколько школ между собой. Ну, для меня это было впервые, то есть, когда я помогал организовывать такие мероприятия, и впервые, когда увидел толпы школьников, которые нагонялись уже, сделали кучу заданий, разгадывали ребусы на 5-6 разных языках, там, связанных между собой почти одновременно, и после этого прибежали и на награждении, кричали, прыгали, орали, я, ну, просто, как бы мы не устали как организаторы, мы все равно были готовы, давайте еще, давайте продолжать, давайте еще будем организовывать и далее. И хотелось бы добавить про то, что говорили, что много, помимо образования в школе, в университетах сейчас популярно набирать такое слово «неформальное образование». Это и помимо того, что само слово набирает, самовыражение набирает популярность, также появляется куча разных тренингов, мероприятий, организаций. И молодежь начинает осознавать, что это им дает, что это, не, допустим, не шанс заработать деньги, да, ну все понимают, но они понимают, что это опыт, который они могут использовать в будущем, который, тем не менее, как-то повлияет на их жизнь, конечно же, в лучшую сторону, они могут подчеркнуть что-то новое. Я рад, что они начинают это понимать. К сожалению, когда я был в школе, таких еще выражений не существовало, неформальное образование, я бы с радостью участвовал во всем, что только можно, поэтому сейчас мы совместно с управлением по работе с молодежью, с департаментом стараемся как можно больше поддерживать разных мероприятий, организовывать. К сожалению, финансово в данной ситуации сейчас сложно помочь, очень сильно был урезан бюджет, но тем не менее всеми организационными методами, способами, поэтому, может быть, кто-то из заинтересовавшихся организаций сейчас нас слушает, обращайтесь, всегда будем рады вас видеть. Адмиральская, 20. 5-й этаж, 1-й подъезд, 519-й кабинет. Сюда будем рады вас видеть. Меня зовут Николай Дмитриев. Можете найти меня в социальных сетях.
Обращайтесь. Ну, я, знаете, вот вы рассказываете, я в который раз убеждаюсь, что сейчас вот, говорят, времена всегда одинаковые. Нет, меняются времена. Вот действительно вы сказали, что в ваше время такого не было, и в мое время такого не было. У нас немножко другое было отношение вот к таким мероприятиям. Что-то вроде для галочки, да, было. Что-то вроде, ну да, для себя, но надо, вот надо. Не было понимания, да, ну, важности. А сейчас вот нет, мне кажется, есть схема, но нет рамок. То есть, если ты волына, то ты волына, да? Это то, что говорит о тебе, что-то рассказывает зрителю. Это то, что поможет себя показать, да? Это не будет освистываться, не будет еще как-то там негативно. Но да? Сегодня вот, молодежь такие. Более раскрепощенная, и поэтому она более креативна, она дает себя, она дает те результаты, которые она может, и она не боится. И самое главное, что она не боится этого процесс делать. Процесс раскрепощения – это как раз-таки вот это снятие рамок, да? То, что сейчас идет. И организаторы иначе. Чем мыслят. Конечно, но по-другому нельзя. Сегодня нас, вот вы правильно говорите, и время заставляет, другое время. Сегодня нас молодежь сама заставляет вот идти по этому пути. Им интересно это. Они здесь, ну не то, что они ничего не делают, они наоборот, они делают очень много, и им интересно провести вот такое мероприятие в таком формате, в таком виде. И именно поэтому я считаю, что мы как раз вот сейчас тот момент, когда действительно работает самоуправление. Мы их просто немножечко направляем, все остальное делают они сами. Вы просто знаете, как это систематизировать, да, организовать. Чтобы придать ему действительно нормальный творческий вид, да. Есть такое выражение, как порочный круг, заколдованный круг, а сейчас у нас, я хочу, чтобы вошло вот в обиход выражение круг свободы, да, когда одни дают свободу другим, а другие получают свободу самовыражения, опять-таки давая идеи свободу тем, кто давал свободу им. Вот так вот как-то это все странно, самое главное, но очень интересно. Все равно это был круг, да, чтобы были какие-то рамки, чтобы за эти рамки все равно далеко никто никуда не уходил. Сейчас тоже есть такое вот удачное выражение и очень популярное понятие, как круг добра, да, замыкается этот круг всегда на тебе, вот точно так вот этот круг добра и свободы вот работает, по-моему, в организации вот таких мероприятий. Потому что сейчас действительно, вы говорите, ребята дают толчок, но и ребята получают этот толчок. Они знают, что есть база. Вот когда вот проходят вот такие вот, подаются такие идеи, пожалуйста, наращивайте на этот скелетик, да, вот все, что считаете нужным. И вот появляются такие вот креативные ребята, которые потом не просто для галочки, для диплома, да, что-то делают, для потом, чтобы складывать это все в какую-то папочку. Конечно. А это потом действительно меняет их будущее. Меняет их мировоззрение, дает им какую-то почву под ногами, и они, самое главное, что дает им уверенность в том, что они смогут добиться результата. И они смогут добиться результата, абсолютно верно. Сегодня вот они идут, они делают работу, это действительно это их дополнительная работа, помимо учебы, чем они занимаются непосредственно. Вот. И они добиваются того результата, они понимают, что они могут уже делать, могут работать дальше. У нас буквально 2 минутки до конца эфира осталось. Есть ли какой-то вот перспективный план для наших зрителей? Есть ли, возможно, какая-то вот у вас просьба или предложение к нашим зрителям, чтобы вот появились еще такие звездные личности и еще такие замечательные проекты? Ну, работы? Мы, допустим, к чему готовятся сейчас зрители? Да, абсолютно верно. Мы, допустим, областной дом художественного творчества, мы проводим в сентябре месяце день открытых дверей, куда приглашаем ребят, которые хотят заниматься детским творчеством в любом направлении, в частности художественно-эстетического воспитания. Поэтому мы всех ориентируем на то, что если вы хотите научиться петь, танцевать, рисовать, либо что-то делать руками, пожалуйста, приходите к нам, и всегда у вас это получится. И если говорить о перспективе и о работе дальнейшей, то в июне месяце, в частности о фестивалях, то, что мы говорили, мы являемся организаторами фестиваля «Єдина родина», который проходит при поддержке Департамента образования Министерства образования Украины. Он будет проходить в этом году уже 5-й юбилейный фестиваль в городе Чакове. Мы приглашаем всех желающих по направлению хореография, вокал, декоративно-прикладное изобразительное искусство, инструментальный жанр. Пожалуйста, приезжайте, у вас будет уникальная возможность показать свои таланты, свое творчество, пообщаться со своими сверстниками, познать что-то новое, потому что будут интересные мастер-классы проходить, где будут проводить специалисты во всех направлениях. И самое главное, что вы сможете отдохнуть, побыть на море. И вот я вспомнила выражение: когда мы не хотим что-то делать, мы находим причины. А когда мы хотим что-то делать, мы находим возможности. Возможности у нас есть, слава богу, их не надо искать, нужно просто на них реагировать. Большое спасибо за то, что вы пришли сегодня к нам. Дуже вам вдячна. Мы можемо спілкуватися, брати участь на будь-яких мовах, так, і бути переможцями у цій справі. Дуже вам вдячна за вашу креативність і за вашу легкість у спілкуванні і легкість у віддачі цієї енергії для всіх, хто її потребує. І глядачам також дякуємо за увагу. Шукайте можливості, знаходьте
їх, досягаєте результатів і здійснити власні мрії. Усього вам найкращого, будьте щасливими!